таке? Забула. Привіт таке, забула. І так далі. Привіт таке, ви любите гарно виглядати? Та хто не любить? Ходімо зі мною, я покажу, як це робити легко. Не секрет, що всі дівчатки люблять сережки, браслети і все-все, що блищить, щоб просто гарно виглядає. А як зробити так, щоб ваші прикраси були не просто гарними, а й єдиними? Тобто, щоб в школі 10 дівчат не носили одинакові кульчики? Сьогодні є дуже популярними прикраси ручної роботи. І не дивно, адже можна зробити все так, як захочете самі, та й ще потім можна подругам похвалитися. Ну що, ви готові побачити, як народжується майстер-клас? Ні, народжується краса. Ой, народжується майстер-клас, мусила сказати краса. Ну що, ви готові побачити, як народжується краса? Тоді розпочнемо наш майстер-клас. Зробимо бусинку якусь з цих. Спочатку робиться кулька. Тако. Чому ви захопилися виготовленням прикрас? В мене дуже багато різних прикрас, різних авторів. І вирішила вже започаткувати ніби якось щось власне. Тепер робимо дирочку. Бери зубочистку. Роби будь-де дирочку наскрізну. Чи багато ваших друзів мають прикраси, які ви їм зробили? Напевно, що якщо дівчата, то майже всі мають прикраси мого виробництва. А тепер бери писачок такий і роби дирочки. Ні, такі не наскрізні, просто не глибокі. Пробуй. Оп, ось такі, правильно. Супер, вийшло, тримай. Треба, щоб вони висохли, вони до завтра будуть готові. Наразі от маємо, припустимо, от такі дві бусинки. Можна їх покрити акриловою фарбою, припустимо. Ось якийсь можемо колір вибрати, можна такий темно-синій колір. Фарба вистигає за хвилин 10-15. І вже, коли намалював купу бусинок, можна їх збирати ось таке на миску. Які прикраси ви любите робити найбільше? От, наприклад, ці коралі, які на тобі зараз. Це моя улюблена прикраса, яка от мені завжди йде від душі, яка завжди мені робиться легко і яку я з радістю можу комусь подарувати. Сьогодні ви мені допомагали робити перші прикраси, а хто вам допомагав? Пробувала сама їх пекти в духовці, тому що пластика вимагає запікання. Кілька прикрас спалила, ну, таким методом проб і помилок вийшли перші прикраси. Робити прикраси навчились багато тисяч років тому. Згодом, коли всі жінки, не лише дуже багаті, захотіли носити прикраси, їх почали виготовляти заводи. Тепер кожен може зайти в магазин, купити заготовки і зробити стильну річ. І головне, такої більше не буде ні у кого. Крім того, ви можете зробити подарунок власними руками мамі, сестри чи подрузі. Думаю, їм не просто сподобається, а буде безцінним. Бо в цьому подарунку краплинка вашої душі. Ну що, вам сподобалось? Тоді мерщі біжіть в магазин купувати все необхідне, щоб зробити кульчики вашої мрії. А з вами була Ненсі Бей. Побачимось!